Мешканці 9-поверхівки по вулиці Іскри 2 багато років спостерігають за змінами архітектури у Слов'янську. Бачили все. Але взад зовнішній рекламі не дивилися ще ніколи. Тепер у них з'явиться така можливість. Микола Дієв – один з тих, кому зовнішня реклама закриє білий світ. У квартирі на другому поверсі по вулиці Іскри 2 він мешкає з 1983 року. І тепер, як кажуть в народі, дожився. Я що буду дивитися тепер? Їхню от цю решетку? Або мені вже калюшу проволоку під себе? Ну куди я буду дивитися? Це я вихожу на балкон, мене чомусь загородили повністю. Я нічого не бачу. За словами тутешніх, їхній будинок і так обставили рекламою, а цей щит почали монтувати всереду. Люди розповідають, робітники зупинилися після появи міліції, адже дозвільних документів при собі не мали. Земля, коли стосується уборки, вважається нашою. Але коли стосується бікборда і установки, ніякого розрішення, ніякого согласування, хоча б просто прийшли, предупредили о тому, де і в якому місці краще поставити, цього не було. Мало того, що з громадою не порадилися, люди бідкаються, конструкція може завадити рухові ремонтної техніки. І тільки от це його весною довели до ума, цю каналізацію, і закопали. Завтра опять случится какая-то беда, опять будет заливать канализацию, мы опять будем дышать всеми этими фекалиями, машина не сможет приехать, развернуться, тот же самый экскаватор или грузовая, или санизаторская машина. Про букву закону. Виконком Слов'янської міської ради рішенням від 18 липня дозволив фізичній особі-підприємцю розміщення тут зовнішньої реклами терміном на 5 років. Також громаді ОСББ «Іскра» надали узгоджувальну частину. Відповідно до неї розміщення конструкції узгодили з 10 організаціями, зокрема з водоканалом. Раніше ми вже порушували тему зовнішнього вигляду фасадів будинків і вулиць. Пістрява реклама пищить з усіх усюд, муляючи громаді око. Та якщо бігборди буквально затуляють білий світ, то владі слід замислитись, де бігборди дозволяти, а де – ні.